Ремонт міждворових приїздів, зміни маршрутної мережі та організації дорожнього руху. Ці та інші питання, що турбують жителів різних мікрорайонів Чернігова, міський голова обговорив з керівниками комунальних підприємств на щотижневій нараді в муніципалітеті. Попередньо Владислава Трушенку їх озвучували люди на зустрічах. Тепер вирішуватимуть відповідальні співробітники. Одне з таких прохань – зменшити інтенсивність транспорту по вулиці Милорадовичів. Як варіант розглядають організацію там одностороннього руху. Можливо, це розглянути, але необхідно там робити капітальний ремонт, там немає тротуарів, і при проведенні капітального ремонту буде розглянута організація дорожнього руху, яка буде погоджена з патрульною поліцією, і тільки після цього можна дати висновок. Тобто це, якщо робити, тільки у 2021 році. Розглядати починаєте вже зараз, а за результатами розгляду ми тоді будемо дивитися наші плани. Добре. І наші можливості. Добре. Наступне питання – розвантаження пасажиропотоку на ЗАЗі у ранкові години пік. Зокрема, можливість внесення змін до маршрутів тролейбусів і зменшення таким чином інтервалу руху машин на цьому відрізку шляху. Якісь тролейбуси запустить по малому колу від ЗАЗу до Мазепи? Біля медіа-центру розгорталися, їхали наші. Треба розглядати. Зараз у мене там знаходиться спеціаліст транспорту, вивчає пасажиропотік, який дійсно. На 8 годину всі люди, які знаходились на зупинці Володимира Дрозда, виїжджали. Ні один не залишився. Збільшити випуск, можливо, на 9 або на 3, тоді це питання вирішиться, ну, будуть краще виїжджати. Якщо є можливість їх в такий спосіб вирішити. Добре. Або по малому колу. Добре, вивчимо зараз, проаналізуємо ситуацію. За дорученням Владислава Трошенка найближчим часом предметно розглянуть і пропозицію продовження 33-го автобусного маршруту до другої міської лікарні та пологового будинку, оскільки бракує сполучення околиці Чернігова із цими інфраструктурними об'єктами. Втім, як показують зустрічі у дворах, більшість питань чернігівців нині стосуються саме благоустрою та ремонту прибудинкових територій. Тому започатковані містом стандарти будівництва, що впродовж кількох років втілювали у центрі та деяких житлових кварталах, активно реалізуватимуть у дворах та віддалених районах, зазначив міський голова. Ми або так, або інакше, з різних мотивів, ми підемо у двори, ми підемо на прибудинкові території. Я думаю, що це нас і життя заставить, у нас не буде коштів на щось більше. Та й треба це робити. Очільник Чернігова пояснює, що через цьогорічні втрати держбюджету у 2021-му місто також матиме менше можливостей на розвиток і не зможе робити дороговартісні заміни комунікацій чи капітальні ремонти великих об'єктів. Відтак вже зараз можна потроху займатися проєктними роботами по питаннях у дворах. Принагідно, під час наради порушили проблему закупівлі 5 нових тролейбусів. Нагадаємо, їх намагаються придбати ще від початку року, але через конфлікт виробників тендер кілька разів зривався. Цього разу подався лише Чернігівський автозавод. Вчора було відкриття пропозицій, закупівля не відбулася, але для нас це може найкраще, тому що ми можемо переходити до переговорної процедури, і за терміном це навіть на 5 днів може бути раніше. Як повідомив Руслан Ємець, 3 машини на виробництві уже закомплектовані. Решту мають підготувати упродовж 2 тижнів. Тому вже до кінця листопада вони можуть поповнити міський парк електротранспорту.